Хватит, хватит орать. Давайте я вам возьмем... Дядя. Какой я вам дядя? Племянник. Племянник. Какой я вам дядя? Племянник. Ёлки-палки. Гражданин, говорю вам, не несите в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами. Насчет того, хто війну начав. Як же вони усі бояться правди? Усі ці кремлівські пацюки. Навіть найменша згадка в ефірі про розпочату Путіним війну викликає у них не просто істерику, а буквально сказ. Тож про це і поговоримо. Обратитесь к простому народу Украины. Украине. Я говорю, а Леонид, уже... обращайтесь. А у нас уже это было. Да, да. Вот вы хотите обратиться к вот простому народу. А как он услышит? Я обращаюсь. У нас уже с вами это было в 17-м году. А как году, он это услышит? Когда просить Украину, самому народу, разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству Россия и Беларусь. Вітаю, я Інна Набок. І ви дивитеся проєкт «Зна постукали», в якому сьогодні я покажу, як пропагандисти продовжують маніпулювати темою атак по Україні. А ще, як завжди, брешуть і будь-що будь намагаються приховати правду. Навіть коли доводиться погрожувати своїм же, тобто росіянам. Хочу налоги, но я війну-то не поддерживаю. Да, я поддерживаю. А ви не разу не ошибались. Это ваше право, уважаемые, ваше право. А ви не разу в житті не ошибались, уважаемые. Скажіть чесно, положа руку. Ну, ми це не справді. Я задаю вам вопрос. Ви ошибались хоч раз в житті или ні, а? Ну, это глобальная геополитическая ошибка, это товарищи полковники. И власть иногда же... Да, а как мы войну начали, Вторую мировую или Отечественную войну? С ошибки же так... начали, а? Мы не начинали с ошибки. Мы звали агрессора, он к нам пришел. Мы совершили ошибку. Да ну. Получается, что Путин пришел как агрессор в другую страну, вы понимаете? Там... Та невже? Невже це нарешті прозвучало з вуст росіян? Те, що Путін – агресор і напав на іншу країну. Ох, цікаво, цікаво. Ну, що ж там далі? Хватит орать. Давайте возьмемся... Какой я вам дядя? Племянник. Племянник, какой я вам дядя? Племянник. Ёлки-палки. Гражданин, не несите в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами. Насчет давайте, того, хто війну почав. Так а що ж тут непонятно то? Все зрозуміло. Іншого годі було й чекати. Путіністи швиденько закрили рот тому, хто насмілився озвучити правду. І традиційно пригрозили розправою. А потім, трохи вгамувавши свої бурні емоції вже з кислими пиками, таки зізналися, що в окупантів зараз є проблеми і на фронті. Волчанськ, час позиції прийшлося ставити, отойти. Отходим из-за чего? Из-за массы беспилотников. У нас такого количества пока еще, похоже, нету. О, чуєте, наші безпілотники завдають їм клопоту. Тож, якщо ви, як і я, хочете, щоб ще більше підгорало у пропагандистів, ну і, звісно, щоб ефектніше горіла техніка окупантів, давайте донатити на дрони і підтримувати наші сили оборони. Нехай сезон бавовни стане останнім літом для тих, хто прийшов нас вбивати та знищувати Україну. Бо цим кровожерливим нелюдам мало наших сліз і смертей. Ось, приміром, у цьому зізнався Соловйов, коментуючи російську атаку 8 липня. А Ахмат, там, як це називається, там, Ахмат больниця, як по-другому, Ахмат-дед. А скажіть мені, пожалуйста, а скільки дітей погибло в Ахмат-дед? І скажіть мені, пожалуйста, а що ж це за пряме попадання російської ракети в гигантскую больницу, она очень большая, при которой, что трагедия, конечно, погибло двое мирных, если это мирное, а все остальные каким-то образом нет, то есть это как? И это лишь подтверждает тезу, что они терористи и убивцы, с которыми немає про что говорить. Хотя темою перемовин они досі вправно манипулируют. Только что опять и вновь Россия несколько раз устами своего президента, президента Российской Федерации, заявила о том, что мы готовы и хотим, и никогда от этого не отказывались, обсуждать мир и его приближать.
Да, на условия, которые сочтем возможными. Да, безусловно, в первую очередь с учетом ситуации на Земле. Да, безусловно, отстаивая свои интересы. Но мы никогда не блокировали тех самых мирных инициатив, мало того, которые же сами во многом мы инициировали на протяжении всех этих лет. Та ніхто й не сумнівався, що Росія нав'язує усім перемовини саме на своїх умовах. Втім, є один важливий момент, про який мало говорять. Те, що пропагандисти так активно почали просувати в інформаційний простір усі ці кремлівські наративи про «давайте домовлятися», свідчить про те, що росіянам дуже потрібна пауза. Тому і звучать ось такі заяви. Все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу. Обратиться к простому нему, народу Украине, Украины. Украине. Я готов, а у нас Леонид, уже, обращайтесь. А у нас уже это было. Да, да. Вот вы хотите да? обратиться к вот простому народу, а как он услышит? Я обращаюсь. У нас уже с вами это было в 17 а году. А как он это услышит? Когда растить Украину, самому народу, разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству России и Беларусь. А вот как вы это представляете? Они не транслируют наши сейчас, передачи. Сейчас. Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами и покричать? Я предлагаю к этому народу обратиться. Как? Именно как обратиться, чтобы он это услышал? Организовать вооруженную борьбу у себя в стране, свергнуть Леонид. Эту клику и спокойненько Понимаю. Двигаться Я... вместе с нами. Какой этот месседж, как говорят как? Классики, до них доставить? Як вам? Бачите, вони намагаються тиснути на нас, щоб розколоти наше суспільство зсередини. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну, а я ж додам. У Російської Федерації зараз дійсно нестабільна фінансова система, ну, а рубль перестає бути засобом накопичення активів. А там іще і авіасполучення з Росією занепадає, а якість інтернету всередині країни взагалі падає. І це, що, до речі, не все. Рівень безробіття в Російській Федерації, здавалось би, складає лише 2%. Однак причина низького безробіття у тому, що там взагалі немає кому працювати. Одні на фронті, інші просто нездатні. Є, звісно, чимало проблем і у війську окупантів. Тому повірте, усі ці заяви пропаганди про перемовини – це масштабна і ретельно спланована інформаційна кампанія. Перемовини на умовах Кремля – це фактично те, що так необхідно Росії. Тобто, зараз окупантам критично потрібна пауза, а саме збереження захоплених територій і перепочинок для відновлення потенціалу, після чого за рік або два чи три війна почнеться з новою силою. Тим часом Сполучені Штати Америки з 2026 року планують розмістити засоби далекобійної зброї у Німеччині. Мова йде про зенітні ракети, крилаті ракети «Томагавк» та також гіперзвукову зброю, яка має значно більший радіус дії порівняно з іншими наземними засобами ведення вогню в Європі. До речі, для довідки, подібних систем у Німеччині не було з кінця 1990-х років. Тоді Вашингтон вивів із Німеччини всю зброю дальньої дії. Тож, звісно, російські політики вже істерично відреагували на таке рішення Сполучених Штатів. Одна з перших – Валька Стакан. Можна подумати, погрози Матвієнко примусять Штати передумати. Звукові ракети ведь в Германії тепер збираються розміщати. Да, ну, я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны. Чуєте, що каже Матвієнко? Відповідь Росії раптом що буде жорстка й адекватна. Бо це ж просто неприпустимо. А от те, що Росія напала на сусідню незалежну державу та вбиває її громадян, то це як? Припустимо? Звісно, питання риторичне, тож поїхали далі. Бо поки голова Ради Федерації РФІ Валентина Матвієнко закликала Штати одуматися, інші пропагандисти, вочевидь, вже цілком і повністю усвідомлюючи, яке майбутнє на них всіх чекає, почали рекламувати Північну Корею. А вот так красив Пхеньян. Да, бедная страна, но гордая. Возможность отправиться в Северную Корею вызвала ажиотаж среди россиян. Нам и рассказывают, что они живут в каменном веке, что у них нет там технологий, что, кстати, на картинке смотришь, вполне себе современные города. Заткнись, какие широкие дороги. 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 Качественные дороги, и все у них там хорошо. Там и армия, и ракеты, и все хорошо. Да, вот все, армия, ракеты, да, все.
Хорошо. Бархатцы, маргаритки и розы в клумбах, которые вполне могут составить конкуренцию Парижу и Берлину. Пахнет свежестью и нашим глубоким уважением к вождю. Абсолютно нормальная, обычная жизнь, абсолютно обычные, нормальные люди. Но вот просто повсюду люди на протяжении 30 километров с обеих сторон движения стоят люди. Люди, скрізь люди, кажуть пропагандисти, які, вочевидь, громадян своєї країни, ну, не те, щоб зневажали, але виходить якось так, що наче й за людей не вважають. Бо ж дивуються, що там скрізь люди. Але це ще квіточки. Бо найбільше подобається рупорам Кремля розповідати про свободу і незалежність Північної Кореї. Вы понимаете, ведь идеология Северной Кореи – это свобода и независимость. Они изучают историю. И историю изучают такую, какая она была. Понимаете, там нету вот пересмотра всей истории, там нету, так сказать, подмены понятий. Даже наши дети приморские собрались ехать отдыхать в пионерский лагерь в Корейскую народно-демократическую. Я бы с удовольствием съездил в КНДР. Мне это интересно. Здесь чувствуешь себя больше, чем дома. 3 часа ночи, но в каждом окне каждого жилого дома горит свет. Вообще нет темных квартир. Я другой такой страны не знаю. Я другой такой страны не знаю, где так больно дышит человек. Вот эта вот идеология ЧЧХС, опоры на собственные силы, это на самом деле то, о чем и мы тоже говорим. Это суверенитет. И отдельные элементы, они, конечно, перекликаются с идеями Путина. Тому російські діти тепер відпочиватимуть у Північній Кореї. До речі, я серйозно. Адже турагентство «Схід-Інтур», що базується у Владивостоці, зараз активно веде переговори з партнерами з Північної Кореї. А, власне, про відправку російських школярів до дитячого табору на канікули. А заїзд першої групи має відбутися от-от, всередині липня. На болотах, до речі, кажуть, що відпочивати до Північної Кореї вирушать понад десяток дітей у супроводі 2 дорослих. Ну і, звісно, пропаганда цьому дуже радіє. А для меня еще большая отеческая радость, я наконец вижу мою любимую ведущую, которая таким торжественным голосом всегда объявляет. Ну, это отдельная культура, мне это очень нравится. И я прям удовольствие получаю. Аньогасео. Лео Чиоа, Хангук. До речі, знання мови цим пропагандистам знадобиться, бо до переліку їхніх міжнародних відряджень, схоже, інші країни адекватні і цивілізовані не входять. А от літній табір в Північній Кореї теж, схоже, для російських дітей це не найгірший варіант. Зважаючи на безпекову ситуацію в тимчасово окупованому Криму, куди їх раніше відправляли, ну і на те, на що росіяни перетворили інші українські курорти, які теж зараз в окупації. Юля, 2024 год, я в Кириловці, хочу вам показати центральну вулицю, де раніше було все відкрито, магазини. Ларьки, продавались фрукты, овощи. Вот такая сейчас обстановочка. Покажу, что на пляже. Это центральный пляж Кирилловка. Будний день, где-то 3 часа дня. Народ есть. Но немного, конечно, это не сравнить с прошлыми отдыхами, где лечь было негде. Звісно, не порівняти, бо до приходу сюди руського міра тут вирувало життя. Але скрізь, де ступає нога окупанта, воно зникає. Тому висновок тут лише один – нам своє робити. А це означає постійно підтримувати Збройні Сили України. Тож не забувайте, маленьких донатів не буває, а потребу наших сил оборони багато. Допомагайте їм. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі!